И они погнали на убой своих солдат. Убили наших людей. Убили своих людей. Ради чего? За что это все? Зачем они это сделали? У звільнених від окупантів містах фіксують все більше нових злочинів Росії. У Бучі на Київщині нарахували вже майже 350 тіл цивільних. І це не остаточні цифри. У багатьох зв'язані руки. Мирних людей катували до смерті. Побачити звірства загарбників на власні очі приїхав Володимир Зеленський. Президент закликав світових лідерів зробити те саме. Люди вбиті, закатовані, доказів мільйон. Тому всі ці історії про те, що давайте почекаємо, буде суд, він буде дуже повільний, ми будемо тиснути максимально публічно, як тільки ми можемо. Це Ірпінь. Замість квіткових клумб могили просто на подвір'ях житлових комплексів. Це небесно. Подивіться, що скоти зробили. Та це ж не люди, ви. Це не люди. А такий вигляд має Бородянка, яка більше місяця потерпала від російської агресії. Після передислокації російських сил ключові бої найближчим часом будуть зосереджені в Креміні, Рубіжному, Попасній та на лінії Ізюм-Волноваха, повідомив радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко. Крім того, за інформацією британської розвідки, на Донбас перекидають вагнерівців. 4-го, 5-го етажа повністю нету наскрозь. Росія не полишає спроб захопити Маріуполь. Тільки сьогодні ворог завдав 8 авіаударів по місту. Там тривають бої. Окупанти продовжують гатити по Харкову, хоча у області їхні бойові операції закінчуються поразками. Завдяки нашим Збройним силам України він втрачає і знищується постійно ворожа авіація, броньована техніка, жива сила противника. Йому нічого не залишається, як фактично здійснювати терор проти мирного населення. Сьогодні вночі знову були обстріляні наші житлові райони. Також ворог завдав удару по Одесі, влучили у нежитлове приміщення. Постраждалих немає. Від обстрілів потерпає і Миколаїв. Є інформація про використання касетних бомб. Вчора від вибухів постраждало 14 людей, один з поранених помер. Євгеній Шульгат для Апостроф ТІВІ.